Набиваємо пробовідбірник газом 3 хвилини. І після цього закриваємо, опломбовуємо і веземо в лабораторію для дослідження. Це Ростислав Дорошенко, інженер незалежної лабораторії з Івано-Франківська. У 3 населених пунктах Закарпаття відібрав проби газу, аби з'ясувати, якої якості блакитне паливо використовують у побуті закарпатці. Відбір газу провели на газорозподільчих пунктах у селі Сімар Перечинської ОТГ, містах Берегово та Міжгір'я. Провести такий аналіз попросили представники Закарпатської обласної ради у відповідь на скарги окремих споживачів. На вимогу обласної ради ми дали звернення до облгазу. Ми всі ті звернення, які до нас надходять до комісії, стараємося вивчити їх, проаналізувати, а також направити відповідно, щоб ми в межах чинного законодавства дослідили ці всі питання, які ми будемо потім доповідати і для населення, і по якості газу, і по іншим речам, які зараз іде дослідження. Основний показник якості природного газу – теплота згоряння, тобто так звана калорійність. Чим вища калорійність, тим менший обсяг газу необхідно витратити, аби скип'ятити, приміром, літр води на газовій плиті чи підвищити на градус температуру в оселі. За інформацією Закарпатського лінійного виробничого управління магістральних газопроводів, весь газ, що потрапляє на територію Закарпатської області і споживається споживачами, він відповідає ГОСТу. Проте деякими споживачами в них виникали сумніви щодо якості газу, тому на засідання президії обласної ради було прийнято рішення провести незалежну експертизу природного газу і визначити все ж таки, чи відповідає ця інформація дійсності. Калорійність природного газу, за даними державного стандарту України, повинна бути не меншою 7600 кілокалорій на метр кубічний. У протоколах лабораторії значиться, що у відібраних зразках цей показник навіть трохи перевищений. Сьогодні надійшли результати вимірювання, випробування, відібраних зразків. Вони нам показують і підтверджують, що усі параметри якості природного газу відповідають діючим стандартам, ГОСТам і постановам НКРЄ. Так, і відповідно закарпатці отримують газ належної якості, належного рівня при допустимих межах в теплоті згоряння природного газу 32 мегаджовля. В Закарпатті цей параметр знаходиться в межах 34 мегаджовлі. «Закарпатгаз» щомісяця оприлюднює чисельні значення фізико-хімічних показників природного газу. Інформація є у відкритому доступі на сайті zk.104.ua у розділі «Якість газу».